Людина, яка та була з нами 23 числа і була з українцями під час цього річного іспиту, Олексій Арестович. Добрий вечір. Дуже приємно вас побачити. І дуже шкода, що ви не з нами за цим круглим столом, що ми не могли відтворити так, як це було рік тому, насправді, Олексію. Вітаємо вас. Відрядження, да, вітаю всіх. Та ми говорили про іспити, Олексію. Ми говорили про іспити, які ми пройшли, які нам належить ще пройти. У вас було заплановане питання, ви його потім поставите? Чи, що ви сьогодні всі секрети нам здаєте? Да? От всіх поздавали. Так, да, є одне питання. Хочу, я його всім хочу адресувати, насправді. Але почати, пане Олексію, з вас. Тому що телефони відкладаємо. Була... Пане Олександре? Я теж передивлявся, Наталя, всім поставили домашнє завдання, минулорічний ефір. І насправді в студії минулого року панувала така історія, що великої війни не буде, радше за все. Да? Буде... Буде провокація на Донбасі, будуть обстріли, бо ракет багато, багато чого може бути, але великого наступу радше за все не буде, ну тому що попередній гість пан Подоляк казав, це нелогічно. Але було. Тим не менше, да, да, було, тим не зору, менше, це було нелогічно. В світі сталася така неймовірна подія, що практично всі, не те, що в студії, практично всі в світі помилилися. Угу. Помилився Путін зі своїм абсурдним планом, помилилися Сполучені Штати зі своїми планами, помилилися Британія і Німеччина зі своїми розрахунками 48-72 години. Я так розумію, що помилилися і ті самі азіатські керівники. Як сталося так в 21-му сторіччі, коли у нас все життя відбувається онлайн, всі бачать колону в 200 тисяч і... Кожна країна в світі інтерпретує її по-різному, і ніхто в світі не зміг передбачити от початку цієї абсолютно скаженої шаленої війни. Можете нам допомогти зрозуміти, чому так сталося? Можу. Карта світу збудована з війн, які і кордони держав, які не мали початися. Найбільш нелогічною війною вважається Перша світова. Вона взагалі не мала відбутися за жодними обставинами. Воювали двоюродні брати. Король Англії, король імператор всієї Російської імперії. Вони всі були родичами, близькими, і жодних раціональних причин не було. Але був крах європейської цивілізації і способу розвитку людства внаслідок цієї нелогічної війни, яка не мала статися. Так само і тут було. Коли я ще рік тому сидів з вами в ефірі, я точно знав, що війна буде, і вона буде великою. Чому я не сказав? Тому що жодна країна світу не знає, як буде поводитися населення, якщо і сказати про початок великої війни. Жодна країна світу не знає, як буде поводитися населення, якщо її попередити про війну. Наприклад, Ізраїль. В Ізраїлі всі завжди знають, що починається війна, але уряд ніколи заздалегідь не попереджав про те, що війна почнеться, тому що ніхто не знає, як буде реагувати. Якщо за 6 годин до початку війни сказати населенню, знаєте, війна, то половина скаже ідіоти і клоуни, а половина скаже, що і підірве довіру до уряду. А половина скаже, що почне панікувати і заб'є дороги для зворотнього руху, для військ, які мають розвертатися для того, щоб відбувати напад. Тому це був дуже жорстокий вибір між поганим і дуже поганим. І я зробив свій вибір. Як, ну, розумієте, я діяв в двох напрямках. Я щиро розсипав натяки, що війна все ж таки буде. А коли мене припирали до стінки і казали, так скажіть, яка і коли, я казав, ну, Донбас, ну, ракети, але от же ж національні люди і так далі, і так далі. До речі, найбільше дорікають тому, що не передбачили або не попередили про напад на Київ. Ну, у мене є виправдання, моя родина вся залишилася, всі мої родини в Києві, навколо Києва. Я нікого не вивозив, знаючи, що буде напад. І питання в тому, що чому? Тому що ми це... Дико нераціонально було атакувати Київ з росіян. Росіяни мали шанс на успіх. Якщо вони війська, які пішли на Київ, які пішли на Чернігів, які пішли на Суми, зосередили на удар по напрямках, які сходяться з Криму на Дніпро і з Харкова на Дніпро, і західніше, то наше угруповання в АТО, ВВОС, найбільш боєздатно попадало в АТО, потрапляло в оточення, і шанси величезні були у них на перемогу, на величезну політичну кризу в Україні завдяки втраті третини території, найбільше боєздатної частини війська. І на те, що Захід не встиг би не опанувати цю ситуацію, не надати будь-якої допомоги. Олексію, але в Заходу, Олексій, можна я отут от переб'ю, якщо ви мене чуєте, але в Заходу було півроку. Ну дивіться, Захід знав з практично з кінця літа про те, що напад буде. Та, і там велися певні комунікації, і тим не менше, чому там так помилилися щодо Росії? Ні, не тільки там, Росії. Помилилися всі світові лідери в повному спектрі від Путіна до Байдена. Як таке можливо у 21-му сторіччі?
найкращі фахівці, експертний пул, найкращі в Сполучених Штатах. Сполучені Штати за півроку до війни роблять три величезні стратегічні помилки. Перше, оцінка реальної боєздатності Збройних сил Афганістану, вони прогавили. Потім оцінка боєздатності Збройних сил Російської Федерації, оцінка боєздатності України. Три величезні помилки. Як це сталося? Зараз вони переглядають їх розвідувальне співтовариство, переглядає механізми аналізу, але насправді проблема в тому, що якість світової політики дуже впала. І експертні думки впали. Чому впала? Тому що вона стала дуже залежна від медіа, які трактуються як пропаганда, як інформаційна боротьба. А зворотній звіт пропаганди, якщо ти дуже багато її займаєшся, дуже багато, то ти починаєш, навіть якщо не вірити, то діяти відповідно до неї. Це трапилося з Російською Федерацією, яка спочатку сочиняла сказки, але знала, як воно насправді. А потім змушена була, стала, коли населення в це повірило, стала заручником цієї політики, що нібито в Україні чекають російську армію з квітами і так далі, так далі. Що націоналісти правлять, а народ задихається. Так само було американців, так само було у всіх світових лідерів. І міністр закордонних справ Кулєба розповідав, що з ним прощалися 23 лютого у Вашингтоні. Три дні і все, вас не буде. А воно як не так сталося, як гадалося, розумієте? І це нам величезний урок всім, що воля, концентрована воля особистості або народів здатна змінювати, по-перше, реальні процеси в світі історичні. По-друге, да, вона здатна зламати найбільш раціональне очікування. Найбільш раціональне. А якщо зовсім раціонально казати, з точки зору аналітики, треба розуміти, що дух і воля до спротиву, взагалі воля, це не аналітична категорія. Вони не вимірюються на відміну від кількості снарядів і танків. І не можна порахувати, чи будуть битися, чи ні люди. І як вони будуть битися. Ну, Олексій, так чи інакше, дуже хочеться, щоб настав той день та і той час, коли ви б сказали українцям, що, друзі, 2-3 тижні, і все закінчиться. Я, причому, на повному серйозі, без тролінгу, без нічого. Я вам можу сказати, що коли закінчиться війна, всі ми ще оцінимо ці 2-3 тижні, ще 2-3 рази, повірте мені. Тому що багато стьоб з цього всього, я сам його Ми в перших строках письма ми сказали, що людина, яка прожила з українцями цей рік, і тому віддаємо вам належне. Тут без тролінгу, я попередила. Я хочу додати, тому що ми з Олексієм у той час, коли він публічно робив оці всі важливі речі, про які ви кажете, багато речей він робив не публічно, і я теж приймав цьому участь. Наносились удари по колонам, щоб навколо Києва була, щоб були на Чернігівщині. Олексій керував декілька, декілька груп. Я насправді теж чекаю кінця війни для того, щоб розказати певні речі про певних людей, та які зараз говорити не можуть. Да. Хто як вклався в перемогу. Тому я почекаю. Олексій, ми почекаємо. Добре. Але сподіваємося всі на трансляцію «Лебединого озера». Як нам мога швидше. Дуже. Спасибі величезне, Олексій. Дякуємо вам. Да. Дуже дякую. Спасибі. Дякую. Тихого вечора.